Олексій Кучеренко, народний депутат. Пане Олексію, я вас вітаю. Ви як сьогодні голосували? Впевнено. Червоною кнопкою, тобто проти. Впевнено. Проти? Практично безумовно. Чому ви проголосували проти законопроекту про легалізацію медичного канабісу? Скажіть, будь ласка, за цей законопроект проголосував... Суфріч, Суркіс, Ісаєнка, ну і вся, і вони там дали 22 голоси, і от, да, і от вас нічого не наштовхує, да, що от і голос за, і опозижисти за, да, от зрозуміло, що якась гримуча така суміш, да? Ну от як я можу зголосувати за той законопроект, який нахвалює, скажімо, або Мар'яна Безугла, або Ліза Багуцька? Я вам просто свій чужий. У мене є своя система координат. Зрозуміло, що я достатньо прочитав. І я абсолютно впевнено заявляю, я, Олексій Кучеренко, голосував проти. Тому що це не законопроект про піклування про хворих, розумієте? От ви перелічили звернення хірургів, да, там, лікарів. Я не хочу війну хірургам, лікарям, онкологам. Скажіть, будь ласка, а коли вони були проти якихось нових ліків, які можна продавати, виписувати? Да? Ну, ми ж розуміємо, що торгівля ліками – це завжди величезний бізнес. Да? Зрозуміло, що вони за, вони хочуть виписувати рецепти, прописувати. Ну, це ж шалений, це мова про новий напрямок на мільярди доларів щорічно. Зрозуміло, що вони там зацікавлені в цьому плані. Я не хочу їх ще раз звинувачувати. Така в них специфіка. Але ви вже їх звинуватили, слухайте. Ви вже їх звинуватили, пане Олексію. Да, послухайте. Ну, ви, ну, що, ну, що, ну, я розумію, що лікарі, ну, лікарі, вони ну, ну, не те, що барикади. Я не хочу вишукувати барикади. Ну, комунальники завжди хочуть підвищувати тарифи, енергетики хочуть. Ми не хочемо, завжди є протиріччя, розумієте? От ви кажете, у воїнів немає лікувального цього канабісу. А в мене запитання, чому уряд воюючої країни за цей час не закупив і не заготував цей медичний канабіс? Чому дефіцит вони штучно створили? Щоб спеціально... забезпечити ліками хворих, да ми трьома руками за це. Мова йде про те, що практично повністю відпустити вирощування цієї рослини. І я за своїм власним досвідом зрозумію, знаю, що це буде далі. Ну, навіть Дмитро Натовуха, голова економічного комітету, такий просунутий слуга народу, він вчора на своїй сторінці написав техніко-економічне обґрунтування цього бізнесу. Він не приховав, що це не для рятування цих хворих. А він пише, що ось економічний ефект з одного гектару дозволить мільйон доларів за рік підіймати тим, хто буде це вирощувати. Так я розумію, що сьогодні вже тисячі, сотні тисяч наших аграріїв, не просто там бізнесменів, вони вже глаза отакі, де? Це золота лихоманка буде, розумієте? Тому я до цього спокійно відношуся. Я не кажу, що це катастрофа чи ні, але ця адська суміш, яка намагається переконати, ну, скажімо, мене і тих людей, яких я вважаю адекватними, вона для мене точно не авторитетна. Я бачу спекуляцію суцільну і в залі, і навколо цього питання. А перед другим читанням, повірте мені, буде достатньо потужна дискусія. Люди вникнуть. Зрозуміло, що певна частина молоді, ну, вона до цього взагалі і сміхом відноситься. Бо вони, як кажуть, пихнути, за, да, пихнути, курнути, там, та це для них там стиль життя, це для них, ну, це взагалі, вони пишуть тим, що вони десь там в компаніях своїх там так курять. Це ж взагалі не про це. Медичний канабіс – це не про пихнути, як ви кажете. Так і я не про це кажу, але ж результат там буде таким, ну ви ж розумієте. Ну як такий буде результат? Сказав, ну слухайте, сказав, ну хіба президент буде виходити на трибуну Верховної Ради і пропагувати саме оце, про що ви зараз кажете? Ні. Так мова йде про те, що відкрити повномасштабне вирощування, розумієте? І я вам гарантую, що в цій ситуації ну, не може бути забезпечений контроль. Ну, просто не може. Я знаю, і ви знаєте нашу країну. Так у нас і зараз контролю нема. У нас зараз чорний ринок. Чудово. Всіх... Ну, тоді немає трагедії. Тоді, ну, що? Ну, якщо перемагає ті, за кого ви проголосували, ну, вирощуйте. Далі будемо за 3-5 років аналізувати, до чого це призведе. Це а що, чого, перша така А до чого це призведе? Слухайте, давайте проаналізуємо. От до чого це може призвести? Всі будуть курити траву, ви зараз про це кажете?
Я хочу сказати, що буде величезний обіг незаконний рослини під назвою конопля. Розумієте? Ось що я хочу сказати. Я нікого не збираюся переконувати. Це моє переконання. Ви так не вважаєте. Не хочу навіть ці дискусії пусті. Я сьогодні цілий день цих бустів. Так, дивіться, пане. Шуфрич, Суркіс, Льовочкін, Бойко, вважаєте, вони завжди були за канабіс. Виявляється, то Віктор Федорович грабу там перевернувся, мабуть, просто. Добре, що Віктор Федорович грабу перевернувся. Тому ще раз. Проголосували 268 депутатів, з них там голос дав свої частини, ОПЗЖ, буде друге читання, хай кожен розбирається собі, що далі буде з цим. Так само рік тому була і горний цей бізнес, розповідали, як це чудово, там, розумієте, казино, як вони врятують економіку і так врятували, далі. Врятували, до речі? Що-що? До речі, врятували? Ну, ви ж знаєте, що там взагалі там нічого вони грошей, там що, щось в них не йде, вони весь час там щось переглядають, знімають. До речі, оцей нещасний горний бізнес, та вони в п'ятий раз вже цю контрольну їх комісію переглядають. Да? Члени наглядової цієї ради національної по контролю за ігорним бізнесом. Так це ще копійки у порівнянні з цим бізнесом на медичному канабісі, де хтось ліцензії буде видавати, обіг буде мільярдний, розумієте? Ну, ще раз хочу сказати, це непросте питання, щоб так дилетантськи його обговорювати на емоціях, розумієте? І в мене своє бачення цього процесу. Я порадився, до речі, своїми дітьми, своїм сином достатньо йому років. І він абсолютно не в захваті від цього, розумієте? Я із багатьма людьми, які для мене є авторитетні, я порадився. Вони не в захваті від цього. Ну то все, ось моя позиція була сформована. Ми сьогодні, у нас годину був головний цей міністр охорони здоров'я на фракції. Йому задавали прості питання. Ну він не відповів на жодне питання. Головне питання, чому ви ліками не забезпечили онкохворих і поранених бійців? Ну відповіді немає. Тому що ми щось там 21-го року ми не змогли змінити постанову. З 21-го року вони не змогли змінити якусь постанову нещасну цього уряду. То я розумію, що це така масова кампанія медійна. Туди вкинуті дуже великі гроші. Воно йде, ну не вперше для мене. Я, щоб сказати, що я вкрай здивований. Тоді не зрозуміло. Пан Олексій, не хочу. Поживемо, побачимо. Просто трошки у нас поганий зв'язок, тому так періодично він зникає. Але я хочу ще наостанок з вами вас розпитати ось про що. Дивіться, ви сказали, що ви порадилися. Слухайте, дайте я наушники, я вийму зараз, може зараз так буде. Так, ну от ми вас бачимо. Чути, добре чути. О, чудово. Дивіться, ви сказали, що ви порадилися зі своєю родиною, тобто з сином порадилися. А що саме, як ви сформулювали до нього питання? Тобто вам підтримати чи не підтримати? Тому що, дивіться, дуже багато є міфів. Наприклад, наскільки я розумію, цей законопроект, він же ж не про те, що в нас буде, як, наприклад, в Нідерландах, що будуть магазини, де можна просто прийти і купити коноплі і потім курити. Ну чому в Нідерландах? Ну я тільки тиждень тому з Відня повернувся, я в Energy Community був. Вибачте, сфоткався навіть на фоні в центрі Відня, там все, магазин, канабіс там. Ну вони дійшли до чого, в них так, своя історія, як дійти так, до такого рівня. Так це ж законопроект не про те, що в нас таке буде. Тут це ж взагалі абсолютно не про це. Та я не знаю, як на мене, це взагалі 10-й пріоритет Україні в такому економічному, енергетичному, безпековому стані, як на сьогодні. Ви знаєте, мене взагалі дратує, що це питання сьогодні займає так багато часу. Це просто відволікання уваги від провалів, ну вибачте, в інших напрямках. Нічого іншого я вам, на жаль, не можу сказати. І я ще раз, ну дуже велика увага до нього приділяється, така масова просто, ну істерика сьогодні. День канабісу, день щастя. День щастя сьогодні просто там започаткується. Ну ще, послухайте, будь ласка, мене. Я свою позицію осознанно відобразив голосування. У мене абсолютно немає ніякого бажання виправдовуватися перед ким-то в цій країні. Абсолютно. Я не звинувачую тих, хто проти голосував. Вони, мабуть, теж якась своя позиція. Або переконання, або гроші, або залякали просто. Розумієте? Я ж вам не випадково опозажистів всіх називаю. Яких просто заставляють кнопки давити, бо кажуть, повідбираємо мандати, не будемо випускати. Сидять там, як зайчики, голосують. Це все для мене, підтверджує, що я зробив правильний висновок, мені за нього не соромно. Але виправдовуватись перед ким абсолютно зрозуміло. Ніякого бажання немає.
Зрозуміло, пане Олексію. Дуже дякуємо вам, Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». З нами зараз був на прямому зв'язку.